коли нам передала Ковилянська районна рада, передала залишки кіноспортивної школи. За екопарк проголосувало 22 депутата міської ради із 26. На це були виділені кошти, залучили кошти з області. І те, що в нас сьогодні вийшло, вам сьогодні дається на ваш розсуд. Пожалуйста, ставтесь, будь ласка, до нас поблажливо, тому що часу майже зовсім не було. І будьте не дуже строгими суддями. Попередній міський голова говорив, Кобильоке – це не село, оскільки в нас з'явилося АТБ. Новий очільник міської ради Олександр Копилець вивів наше місто просто на кардинально новий рівень, тому що сьогодні, 2 червня, в Кобильоках відкрили екопарк із величезною кількістю різних екзотичних тварин. Крім екзотичних страусів, дикоброзів і різноманітних мавпочок, завезених з різних континентів світу, є тут і гуси, індики, кози, вівці, а також поні. Оба. То їсти в речі, їсти. Ага. Екопарк зареєстрований як комунальне підприємство Кобиляцької міської ради, тож утримуватися він буде з міського бюджету. Поки що відвідувачі можуть безкоштовно побувати у цьому місті. А як далі буде і чи потрібно буде платити кошти, щоб подивитися на жителів цього зоо-екопарка, дізнаємося. Добре, всього найкращого, до побачення.